16! Ми сьогодні зібралися, щоб ще раз підкреслити важливість здоров'я в нашому житті, активізувати молодіжний рух щодо отримання нових знань про здоровий спосіб життя. А головне – це виявити та підтримати нашу талановиту молодь, яка об'єднує всі наші навчальні заклади і має назву «Армія добра». А дитячому об'єднанню учнівської молоді «Армія добра» цікаво вчитися, працювати, турбуватися про майбутнє України і зробити своє життя яскравим і щасливим, як от сьогодні на фестивалі «Молодь обирає здоров'я». Дійсно, діти, правда? Підтримайте оплесками! Фестиваль – це не тільки блискавичний виступ аматорів сцени, а й напружені репетиції, хвилювання і турбота. Все це є джерелом нашого життя, що надихає нашу молодь на пошук нових з вами форм організації дозвілля. Отже, шановні, я під шалені оплески хочу запросити на цю сцену начальника відділу департаменту освіти Братська Ігоря Вікторовича. Зустрічайте його! Ігор Вікторович, будь ласка, я спускаюсь до вас і даю вам мікрофон, щоб всі почули. З вами і без мікрофона ви мене почуєте, тому що всі ми здорові, енергійні, всі один одного чуємо. Дорогі наші діти, дорогі наші вчителі, я щиро вітаю вас на нашому фестивалі, який вже триває більше 2 місяців. Ми з вами вже провели міський конкурс плакатів, міський конкурс фото, міський квест, на якому показали, які ми всі з вами розумні, які ми саме з вами здорові, енергійні і творчі особистості. Сьогодні заключний етап нашого фестивалю. Сьогодні ми представляємо роботу наших творчих колективів «Агітбригад. Молодь обирає здоров'я». Дорогі наші діти, найголовніше, що ви сьогодні всі разом. Що світяться ваші очі, що ви всі здорові, енергійні, творчі. І я бажаю вам успіхів, бажаю вам наснаги. І результати нашого заключного етапу будуть завтра представлені на сайті департаменту освіти. Переможець – це одна команда, яка буде представляти місто Кременчук у Полтаві 14 квітня. Також ми будемо представляти в Полтаві переможців наших конкурсів плакатів і фото. Ну що, багато говорити не будемо? Розпочинаємо? Вперед! Отже, шановні учні, я з великою честю хочу зараз вам оголосити склад експертної комісії, яка сьогодні буде оцінювати наші і ваші виступи. Отже, Братсько Ігор Вікторович, оголоски, ми вже ми з ним познайомилися. Дем'яненко Валентина Іванівна, головний спеціаліст департаменту освіти. Сирота Леся Володимирівна, завідувачка центру психологічної служби. Винокурова Валентина Миколаївна, заступник директора з виконаної роботи школи номер 3. А також Борисевич Юлія, президент цієї школи. Мотриненко Тетяна Володимирівна, завідувач відділу Кременчуцького еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. І Патерило Андрій, заступник навчально-виховної роботи школи номер 24. Отже, у нас сьогодні таке почесне журі. Ну що, розпочинаємо? Як настрій? Авторських моментів. По-перше, кому потрібно буде радіомікрофони, ось вони тут розташовані на сцені. Тому в мене велике прохання після вашого виступу, коли вам вони не потрібні будуть, поверніть їх на свої місця. Домовилися, так? Ще один момент. Коли ви виступили зі сцени, будь ласка, не спішіть сходити, бо буде вручення сертифікатів учасників фестивалю. Домовилися? Домовилися. Отже, я бажаю всім успіху, я бажаю всім натхнення, і повірте, ми, діти,
нашого об'єднання армії добра. Місто Кременчук – найкраще! Ми – найкраще! Та красу, побачити ритми наших сердець, наповнених здоров'я та оптимізму, відчути успіх і стати гідним серед рівних. Тоді зустрічайте команду «Енергія» загальноосвітньої школи номер 16. А ми на сцені, і ми прийшли всім розказати про здоров'я. Будьте в сцені, краще нема нічого в світі, як сьогодні будь здоровим, діти. Навіть не думай, швидко кашу з'їли, негатив удалили, позитив на стилі і здоров'я в силі. Оседенство, ми команда ОГО, let's go! Ей, хто в залі, ви нас почуйте! Сьогодні разом поведемо розмову. Зробити чудово. Ігри рухливі і харчування, свіже повітря і святкування. Вищий шлізин геть відкинь. Мускулатуру свою ви розвийте. Ваше здоров'я та страхи безцінне. Для тебе, для мене він є необхідний. Команда «Енергія» сьогодні виступає. Бо за здоров'я завжди ми не дбаємо. Зарядкою уранці ти займайся. Бадьорості на весь день набирайся. Найкращий допінг серця має. Хороше в житті. Будьте позитивні і все буде рівно.
на цю сцену. Вийдіть, будь ласка, вийдіть всі. Швиденько. Я з великою честю вручаю вам сертифікат про учасника міського етапу Всеукраїнського фестивалю «Молодь обирає здоров'я». Оплески! Ну що, початок є! Слідуюча школа запрошує.